І про ситуацію на фронті далі говоритиму із нашим першим ранковим гостем Дмитром Снігирьовим, військовим експертом. Доброго ранку, пане Дмитре, слава Україні! Героям слава! Отже, почнемо з оперативної ситуації коротко. Якою вона є нині на фронті? Чи можна говорити про завершення оперативної паузи у ворога? Ми можемо говорити про те, що оперативної паузи не існувало. Після захоплення Лисичанська ворог почав поступово просуватися територією Донецької області. Інше питання, що героїчний супротив Лисичанського Сєвєродонецького гарнізонів дозволив ЗСУ побудувати ешелоновану оборону. Власне, наразі оборонна лінія ЗСУ проходить по містах Солідар, Слов'янськ, Бахмут і Сіверськ. Жодне з цих міст не взято ворогом. Всі заяви російської сторони про те, що вони контролюють місто Сіверськ, не відповідають дійсності. Те саме стосується і міста Покровська. Вчора і сьогодні ворог намагався штурмувати позиції ЗСУ поблизу Вугегірської ГЕС. Натомість ЗСУ успішно контратакували, ворогу нанесено значних втрат живій силі і техніці. Відкинуто ворог на попередні позиції. Найбільш напружена ситуація на двох напрямках – це Краматорський і, відповідно, Слов'янський напрямок. Разом з тим, варто зауважити, що Збройним силам України вдалося призупинити просування Ізюмського угрупування ворога в напрямок Слов'янська. Ми фактично нависаємо над Ізюмським угрупуванням. Більше того, вдалося призупинити просування ворога і на Харківському напрямку. За оцінкою російської сторони, окупаційні війська перейшли до тактики пасивної оборони. Наразі основне завдання окупаційних військ – це утримання зайнятих позицій і унеможливлення просування ЗСУ, власне, вглиб окупованих територій в бік державного кордону. Тобто, можемо говорити про те, що Збройним силам України вдалося втримати анонсований міністром оборони країни-окупанта Шойгу наступ на українські позиції. Більше того, на Херсонському напрямку Збройним силам України вдалося контратакувати і вийти на відстань, яка дозволяє тримати під вогневим ураженням основні логістичні складові окупаційної армії. Йдеться про мости через річку Дніпро. Більше того, на Херсонському напрямку створені умови для оперативного оточення угрупування російських військ, яке налічує за різними оцінками від 1,5 до 2 тисяч вояків. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України перейшли до третього етапу військових дій, а себто контрнаступу і звільнення тимчасово окупованих територій. На Херсонщині можемо очікувати так званого жесту доброї волі, як вони свою втечу називають. Чи це зарано про це говорити? Ну, про це зарано говорити. Тим більше Генштаб ЗСУ, скажімо так, просив не коментувати перебіг подій в Херсонській області, щоб не заважати українським військовим. Але те, що відбувається, це зміна тактики Збройних сил України. Нанесення ударів було не тільки по логістичній складовій окупаційних військ, а в першу чергу по системах протиракетної оборони і системах ППО, що дозволило використання штурмової авіації для нанесення бомбово-ракетних ударів по позиціях ворога. І головне, ми спростували міф про те, що мости, мовиться, і про Херсонський міст, і головне, Кримський міст надійно захищений системами протиракетної оборони противника. Це виявилося не більше, ніж інформаційною операцією ворога. Добре, не будемо багато говорити про успішні дії нашого ЗСУ. Подумки, ми їх підтримуємо, дай їм Боже сил. І тоді давайте перейдемо до одного з останніх ракетних обстрілів по Одесі, зокрема по порту, де зберігали зерно, що готували до експорту. У чергове Кремль продемонстрував, чого варті домовленості з ним. Однак, все ж таки, відкрити вогонь по об'єкту, який зазначений у домовленостях, як я б сказав, недоторканий на час деблокади портів. І це одразу після підписання угоди. От чим можна пояснити такі дії РФ, якщо, звісно, це можливо? І чи є шанс, що зернові коридори працюватимуть, зважаючи на заяви і позицію сторін?
Це варто розглядати як елемент військово-політичного тиску Російської Федерації. З одного боку, підписавши угоди в Стамбулі, Російська Федерація начебто дала згоду на розблокування роботи українських портів. З іншого боку, цим обстрілом вона продемонструвала, що начебто залишає за собою право на так зване останнє слово. Але менше з тим, вже всі провідні країни Заходу і ООН засудили цю військову агресію Російської Федерації. І варто сказати, що той елемент зради, який поширюється в українському суспільстві щодо можливого проведення десантних операцій внаслідок розмінування акваторій чорноморських портів України, не відповідає дійсності. Чорноморське узбережжя України надійно захищене. Ба більше того, наразі ми очікуємо чергового постачання протикорабельних ракет з Франції і Сполучених Штатів, які унеможливлять проведення десантних операцій. Я нагадаю, вже наразі на озброєнні ЗСУ є протикорабельні ракети «Гарпун» і відповідно вітчизняні «Нептун», які роблять можливість десантної операції на Чорноморському узбережжі практично неможливою. От ви сказали, що це демонстрація, що за ким останнє слово. Але все ж таки, це ж відкрите зірвання угод. Тобто, хоча вони і відкречуються від цього обстрілу, тим не менш, на що розраховували? Тим не менше, це російська інформаційна психологічна операція. Я поясню, про що йде мова. Наразі вже розганяється теза про те, що удар був не нанесений. Нанесений, я перепрошую, не по зернових сховищах, а відповідно по військових об'єктах, які розташовані в Одеському порту. На жаль, ця теза поширюється і в українських ЗМІ. Себто Російська Федерація таким чином намагається звинуватити Україну в порушенні цих підписаних домовленостей, акцентуючи увагу, що залишає за собою право на нанесення превентивних ударів по військових цілях навіть на території тих портів, які мають працювати на експорт українського зерна. І за оцінками західних розвідок, росіяни вже задіяли майже 85% своєї армії. От що це означає, якщо оцінювати активність ворога нині? На що це вказує і до чого нам готуватися? Ну, власне, це означає те, що кількість загиблих росіян буде пропорційно збільшуватися. За даними тих самих західних розвідок, кількість втрат сухопутної компоненти Збройних сил Російської Федерації наразі сягає 30%. Тобто, якщо говоримо про збільшення окупаційного елементу, в першу чергу сухопутних військ, то можемо говорити, що кількість втрат буде збільшуватися. Наразі Збройні Сили України вже мобілізували приблизно до 700 тисяч осіб. Це відкрита інформація. Відповідно, що є паритет особового складу, більше того, Збройні Сили України можуть наносити відповідні удари по окупаційних військах. Варто згадати, що той самий Херсонський напрямок, за повідомленням оперативно-тактичного командування «Півдні», вчора загинуло приблизно до 60 окупантів. Себто арифметика наочно демонструє збільшення кількості загиблих серед російських військовослужбовців. Я дякую вам за розмову, ще раз за те, що доєдналися в такий ранковий час. Це був Дмитро Снігірьов, військовий експерт.